Добрий вечір, шановні миколаївці. Добрий вечір. Я сподіваюся, що найближчий час ви проведете саме на телеканалі «Миколаїв», тому що ми починаємо програму «Арт-простір». З вами я, Галина Щерба. Відшелестіла сторінками книг, відгриміла оплесками вдячних глядачів 16-та виставка місцевих видавництв «Миколаївська книга». І сьогодні разом із нашими гостями ми підбиваємо її підсумки. І в нашій студії Любов Варюхіна – і Олег Дорож. Добрий вечір вам. Доброго дня. Ми зараз, як і зазвичай, подивимося візитки на наших гостей, а потім розпочнемо бесіду. Отже, Любов Варюхіна. Любов Варюхіна – заступник директора Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Автор, виконавець і координатор багатьох бібліотечних соцкультурних проєктів. Наприклад, заснування літературного скверу поруч із бібліотекою. Активно займається громадською діяльністю, впроваджує інновації у практичну роботу бібліотеки, забезпечує громадянам доступ до сервісів електронного самоврядування через бібліотеки міста, опікується збереженням і популяризацією краєзнавчих знань, книги та читання. Її хобі – це робота. І ще один гість – шановний Олег Дорож. Олег Гордій. Літературні псевдоніми Олег Дорож, Олег Дорож-Гордій. Поет-прозаїк, публіцист, блогер. Народився в Миколаєві 20 листопада 1988 року. Закінчив Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського, Українську академію друку у Львові. Олег Дорож – організатор літературно-музичних вечорів, квартирників. Працював на місцевому телебаченні. Друкується з 2000 року в періодичних виданнях та на інтернет-порталах. Переможець ряду літературних конкурсів і фестивалів, а також двох молодіжних історико-краєзнавчих буквестів «Миколаївський феномен. Люди, події, факти». Член Національної спілки письменників України, учасник літературних угрупувань «Лакмус», «Микола», «Миколаївський літературний андеграунд», один із засновників та лідерів мистецького об'єднання «Теплий настрій». Ось такі гості зараз у нашій студії. Я думаю, що ви не відведете очей від своїх телеекранів. Тому що будемо говорити про книги, про глядачів, про читачів, про буквести, про сюрпризи, про подарунки і про почуття, про емоції. Як завжди, про те, що цікавить, турбує і приносить радість і насолоду. Любов Миколаївна, ви вже вкотре приходите до нас, щоб розповісти про чергову, так, щорічну такий захід. Що ви відчуваєте зараз по тому, як завершився цей захід, як завершився цей фестиваль книги, це свято книги? Ну, я хочу нагадати, що така виставка місцевих видавництв «Миколаївська книга» відбувається кожного року. І саме у квітні, оскільки 23 квітня ми відмічаємо Міжнародний день книги та авторського права. І саме до цього дня приурочено такий крупний міський захід, головною ціллю якого є популяризація нашої краєзнавчої книги та читання. І в цьому році виставка відбулася вже в 16-й раз, ювілейна була у минулому році. І на думку організаторів, а Центральна міська бібліотека імені Кропивницького – один з головних організаторів, то на нашу думку ось 16-та виставка, мабуть, одна з найбільш вдалих. Настільки вона не тільки з організаційного плану вдала, а настільки вона була тепла, настільки вона була з творчою атмосферою. Ми дуже багато чули відгуків відвідувачів, авторів, книговидавництв, що ось виставка добігла кінця, і дуже приємні почуття залишаються у нас, у бібліотекарів, у авторів, у книговидавців. І ми думаємо, що такі ж добрі почуття і згадки залишаться і усіх миколаївців, які відвідали цю виставку. А в цьому році
Ось уже так навперкіт, ми знаємо, що десь 3700 городян відвідали та гостей міста відвідали нашу виставку. Такі підрахунки ведуться. Да, оскільки в бібліотеці є електронний лічильник, але ще виставка була і на інших майданчиках міста, то я ще про це розповім, то мабуть було більше відвідувачів. А я хочу запитати ще про почуття та про емоції одного з активних учасників виставки і одного з поетів, який представив свою збірку. От що ви відчуваєте на таких заходах і як ви вважаєте, вони досягають своєї мети? Ну так, я вважаю взагалі, я давній друг бібліотеки. Ну і бібліотека – це такий собі центр, має бути літератури і в місті, який має об'єднувати, зокрема, і письменників, і поетів, і, зокрема, молодь. Наскільки я знаю, в бібліотеці Кропивницького так само проводяться і літературні вечори наших місцевих молодіжних угрупувань поетичних, «Амперсенд», здається, да, так? Так, от, так. І ну, багато молоді відвідує, і це приємно, бо в мій час, коли це було? Ну, це більш молоді, так, представники поетичної спільноти миколаївської, зараз тягнуться до бібліотеки, це приємно. От, а коли в нас була така собі молодіжна поетична гурток, от, то ми так і не дійшли до бібліотеки, і, можливо, в цьому багато втратили принаймні майданчик. І от. Глядача. І глядача, так. Любов Миколаївна, я думаю, що ми отак будемо поєднувати приємне і корисне. Давайте будемо по ходу розказувати і про хід виставки, по ходу передачі. Добре. І якщо в нас поет вже в студії, то будемо користуватися такою можливістю і вкрапляти поетичні нотки в нашу програму. Можна так? Ви не будете проти? Олеже, з задоволенням. Давайте, починайте. У вас в руках збірка, або якщо ви знаєте на пам'ять, задайте поетичний тон нашій програмі. Так, ну, я хотів би почитати щось таке приємне більше для глядачів, так? Тому в збірці багато творів про Миколаїв присвячені. Власне, вона вся просякнута якимось миколаївським духом. Ну, мені так здається, тому що я більше за все люблю Миколаїв, бо тут я народився, власне, і цього, думаю, достатньо для того, щоб його любити, тому що це, якби, ну, місце, де не вибирають своїх батьків і не вибирають свою батьківщину, власне, і так само, як моєю батьківщиною являється Миколаїв. Присвячуємо так. Зараз вірш Миколаєву і миколаївцям. Так. А от давайте зараз перенесемося, але то трошки буде осінній текст. Він якраз про сухий фонтан. В книжці дуже багато текстів, присвячених сухому фонтану, бо це один з моїх найулюбленіших районів, який дуже часто питають, що тебе надихає. Можна з певністю стверджувати, що сухий фонтан – це одне з місць, яке мене надихає. Так, ви вже нас так надихнули, давайте вже послухаємо все ж таки вірш. Так, трошки про осінь на сухому фонтані. Прошу. Осінні коти линуть до рук, мов риби при березі, мілкої річки. Шукають ласки, хвостами зачіпають щоки і ніс. Ти, як вони, безпритульний і не вписаний жодними рамками в місто. Будуєш для них дім зі своїх долонь, а коти пухнасті й теплі муркочуть. Муркочуть тобі на вухо цю розмірену симфонію осені. Мур, жовтопад заливає обличчя. Мур, пожухле сонце звалилось на віття. Мур, кричиш у водостічні труби, у вічаї. Мур, співаєш під мелодії покручених дерев. І коли ти йдеш, дві кокотів біжать перед тебе, плутаються між ногами, чорний і білий. Михаїл, Габриїл. Круто. От. Ви знаєте, я думаю, що можна трошки переробити, і буде весняні коти. Да. І дуже такі, буде також весняний вірш. До речі, я хочу поздоровити. І трошки змінимо настрій. Да. Хочу поздоровити Олега, оскільки це його перша збірка, яка презентувалась під час виставки. А я ще пам'ятаю... Це чудова нагода для нашої зустрічі, чудова нагода для того, щоб послухати вірші Олега, підтримати нашого миколаївця, талановитого молодого поета. Він справді на це заслуговує. Дякую. Да. А я перше почула Олега у 2012 тому році саме у нас у стінах бібліотеки це був літературний фестиваль «Ватерлінія», і тоді ми знали тільки Олега як журналіста, і ось тут він виходить на сцену, і це було відкриття, чудове відкриття. Книгу я читала, мені дуже подобається, Олеже. Я все ж таки вже декілька років виношую
таку думку сюжетів зробити, думку зробити сюжет про таланти, приховані або не приховані наших журналістів, показати їх поза кадром. Трошки показуємо інколи, але це дуже-дуже цікаво відкривати людину, яку ти бачиш майже там щотижня або там чи не щодня, але вона відкривається з іншого боку. І так приємні відкриття, вони радують. Є такий жарт журналістський. Я журналіст, я не хочу писати сюжети, я хочу написати роман. Це, мабуть, про кожного журналіста. Галино, дуже гарна ідея, подобається. Ми запрошуємо вас ось таку, може, і зустріч провести у нас саме в нашій бібліотеці, а може, і на наступній виставці, на 17 виставці. Представити, так? Да, да, оскільки телесюжети, програми, це один теж уже з традиційних форматів проведення виставки. Я маю на увазі, що ми знайомимо під час виставки з різними програмами. Більш вони все ж таки стосуються краєзнавчої інформації. Під час виставки ми тому знайомимо з такими програмами, тому запрошуємо вже подати таку пропозицію до наступної виставки. Список пишемо вже і будуємо плани вже на наступний рік. Любов Миколаївно, от до нас щотижня у цю програму приходять митці. І кожен стверджує, от перетягує ковдру, як то кажуть, на себе. От приходять представники театру, актори чи режисери, вони говорять, Миколаїв – місто театральне. У нас такі глядачі, у нас такі молодці, вони так знають театр, так люблять театр. Приходять співаки чи музиканти, говорять, у нас Миколаїв – місто музичне. У нас такі таланти, у нас такі голоси, такі музиканти. Що ви можете сказати про Миколаїв як представник бібліотеки? Миколаїв – місто читаючи? Миколаїв – місто книголюбів? Миколаїв – місто видавців? От скажіть своє слово. Я думаю, що всі праві. Праві і всі люди мистецтва, які кажуть, що Миколаїв театральний, Миколаїв музичний. Так, і Миколаїв читаючий, і Миколаїв літературний. І саме виставку можна назвати, це не просто перегляд книг, вони виставлені всі в бібліотеці, можна прийти подивитись, а в цьому році 17 видавництв представили видання, ретроспекцію до 3 років ми взяли, і було представлено всього 400 книг, 400 книг, з них 150 нових видань, які були видані у 2017, на початку 2018 року. А взагалі-то у минулому році на Миколаївщині було видано більше 200 назв видань. Я не кажу наклади, я кажу назви видань. Так, ось така виставка – це ще й книжкове свято, оскільки під час виставки йде дуже багато різноформатних заходів, автограф-сесій, літературних вечорів, презентацій книг, день мецената, день історико-краєзнавчої книги. Афіші, тільки так, декілька тут, їх викладено. Взагалі-то у цьому році в рамках виставки, яка тривала майже два тижні, 22 заходи пройшло. І, ну, як не сказати, що Миколаїв не літературний. Так, він літературний. У нас дуже багато чудових авторів. І дуже приємно, що в цьому році у нас було багато творчих вечорів. Це і перш за все вечір, приурочений до року вшанування народного художника України. Не дивуйтесь, наш захід – це Миколаївська книга, але він стосується розвитку всього культурного простору Миколаєва. І тому саме в перший день після урочистого відкриття відбувся вечір-портрет Андрія Даниловича Антонюка, до речі, і лауреата Шевченківської премії. Так, і не говорити про цю людину, да, тим більше, що і рік Андрія Антонюка, і це така глиба в Миколаєві, що нам її ще досліджувати і досліджувати. А вечір називався строчкою з вірша Валерія Петровича Бойченка «Радуючи біду, беру як долю». І цей вечір та ще декілька вечорів вела голова громадської ради бібліотеки, заслужений журналіст України Інга Хоржевська. І ми дуже вдячні, що вона і вся громадська рада бібліотеки дуже активно долучаються до організації цього заходу. І наразі в бібліотеці залишається експозиція художніх полотен Андрія Даниловича, тому ми запрошуємо всіх городян до кінця травня. Виставка картин «Мюнхгаузен з Божого поля» залишається в бібліотеці для перегляду. Вона створює дуже чудову атмосферу, ауру під час зустрічей.
І ми раді, що городянам це подобається. А це ось такі арт-супроводження, це теж одна з традицій виставки. Так, я пам'ятаю, щоразу або фотографи, або представляють. А в цьому році ще, і вже у нас є постійний партнер, дитяча художня школа міста Миколаєва представила свої картини, виставку пластилінового живопису «Сонячний пес». Тож запрошуємо на перегляд цієї виставки. І ще декілька творчих вечорів було. Про які слід сказати, ми підбиваємо підсумки, тож треба їх згадати. Я думаю, що, мабуть, нема такої людини, миколаївця, який не знає ім'я Аркадія Сурова, один з найпопулярніших, один з найпопулярніших поетів, Аркадій Суров. Таким тонким гумором і своїм своєрідним баченням життя, той самим миколаївським таким, через призму нашого міста, мені здається. Той хоч раз, хто бачив Аркадія на сцені з плеснутими руками, то, мабуть, уже і прийде і другий, і третій, і четвертий раз на вечори Аркадія. Дуже була чудова, тепла зустріч. І ми говорили про життєвий, творчий шлях Аркадія Сурова. Він читав вірші, це традиція. Тобто Аркадія, треба прийти і слухати його вірші. І це можна тільки так провести його вечір. Було ще два дуже теплих ювілейних вечора, оскільки саме в дні виставки два наших відомих прозаїки відмітили не тільки дні народження, а ще й ювілеї в цьому році. Анатолію Андрійовичу Малярову, це наш дуже-дуже відомий прозаїк-метр нашої літературної Миколаївщини, відмітив своє 85-річчя. І «Теплі спогади» Анатолія Малярова, так називався вечір. І дійсно Анатолій Андрійович розповідав про свій життєвий шлях, про людей, які зустрічались на його шляху. Це була дійсно тепла зустріч. У нього дуже гостре око і такий саркастичний трошки стиль. Мені здається, що він трошечки з висоти свого досвіду життєвого не насміхається, але так згори. Він може собі це дозволити. Так, за цим згори своєї мудрості. Спостерігає, все розуміє, але нікому нічого зайвого не говорить. Тільки от те, що він бачить, його можна трошки здогадатися його ставлення до деяких подій або осіб, але воно дуже таке гостре, це слово. І, до речі, Анатолій Андрійович не тільки був гостем самої зустрічі творчого вечора, але треба сказати, що є дуже такий активний у нас, є актив творчої інтелігенції, хто майже кожен захід виставки відвідав. Так, мабуть, ось Анатолію Андрійовичу можна дати приз за активне відвідування, суперприз. І можна назвати серед тих, хто відвідував виставку, і подякувати їм. Це і Інна Юхимівна Береза, і Микола Андрійович Євтушенко, наш філолог дуже відомий Владлена Русова. Є у нас читачі, які навіть з Корабельного району приїжджали майже кожного дня на виставку. І є такий дуже активний у нас ще читацький актив. Це читачі і слухачі університету третього віку, люди вже більш поважного віку, які займають дуже активну таку позицію і намагаються жити активно. І вони приходять майже на кожен захід. То ми дякуємо таким читачам. А продовжуючи творчі вечори, я, мабуть, треба ще назвати ще одного ювіляра. Це ви відповідали на моє запитання, чи читаючи наше місто, так? Да. Давайте трошки вже тему поставимо крапку. Ви сказали про представників похилого віку, а молодь? Так, для молоді у нас було і декілька спеціальних заходів. І один з них – це другий молодіжний історико-краєзнавчий буквест. Виставка – це ще такі інтерактивні заходи. Це була вулична квестова гра, присвячена саме популяризації та знайомству з історією нашого міста. Миколаївський феномен – люди, події, факти. І тут знову включається в нашу розмову Олег, так? Так. Бо він так тихенько слухає Любов Миколаївну, але має щось собі на думці. І тут нам слід сказати, що це в нас ще й переможець буквесту. Так. Олеже, що ви відчуваєте? От ви тримаєте в руках... Ви на п'єдесталі грамоту, перемоги, тримаєте приз, грамоту, переможця, приз переможця.
Що ви відчуваєте? В першу чергу, це ж не особисто моя перемога, а перемога моєї команди. Це колективна робота, цей Буквест. Хто був у вашій команді? Моїй команді це були мої друзі Зоряна Тарасюта, Сергій Голубов, Аня Паркованко та Денис Швецов. Ми давні друзі, найкращі. От, і ми вже вдруге беремо участь в Буквесті бібліотечному. От, в перший раз нам не вдалося перемогти, ми посіли якесь призове місце. От, а цього разу ми впорались успішно, не допустили жодної похибки і тому стали переможцями. Що найскладніше було у Буквесті? Найскладніше? Що вас вразило, що сподобалося? Загалом Буквест – це така ідея, яка має навчати миколаївців, особливо молоде покоління, таке як ми, і любити якраз Миколаїв і історії міста. Тому я гадаю, що це має спробувати кожен, хто цікавиться історією Миколаїв. Це насправді дуже весело, все це відбувається. От. І залишається багато позитивних емоцій та вражень. І тим більше, що це нові знайомства між людьми, такі, які так само люблять історію, як, наприклад, ви. І це завжди дуже приємно знаходити однодумців та спілкуватись з ними. А потім після вже офіційних якихось, наприклад, таких заходів збиратися в якомусь тісному колі і досліджувати місто вже спільно. У вас є вірш, присвячений цьому? Буквесту, на жаль, ще ні. Але Миколаєву є. Давайте щось послухаємо ще про Миколаїв. І поки Олег шукає вірша, я ж хочу наголосити на приставку «Буквест». Оскільки «бук», це треба підкреслити. Да, оскільки підсказки або відповіді, якщо команда була не могла знайти швидко відповідь, можна було знайти саме в книгах. У кожного вартового на маршруті була в руках книжечка, де можна було знайти відповідь. Це така велика робота була зроблена? Скільки готували його? Ну, Буквест завжди готується не менш ніж місяць, а то і більше, оскільки розроблюється маршрут. І в цьому році нашим партнером у проведенні квесту став дуже відомий інтернет-портал «Краєзнавчий Миколаївський базар», громадська організація «Форум Скамейка». Вони як краєзнавці, як експерти допомагають розробити ось таку гру, і ми дуже вдячні нашим партнерам. А у Олега є вірш. Так, але трошки хотів ще сказати про Миколаївський базар. Власне, чому я зацікавився історією Миколаєва, історією свого міста, це якраз завдяки цим хлопцям та дівчатам, які його створили, тому що от в своєму дитинстві, в школі, наприклад, я якраз був дуже часто відвідував цей сайт, і там завжди багато цікавих тем, мало досліджених, про які навіть неможливо знайти інформацію в книжках деяких, і там люди між собою спілкуючись, щось досліджують, і тому це цікаво. Знаходять якісь нові факти, нові документи, і завжди в курсі останніх Олег, ще 10 секунд. До речі, Миколаївський базар презентував на виставці «Миколаївська книга» книгу, присвячену саме історії нашого міста, садівництво міста Миколаєва Херсонської губернії та його околиць. Це перевидання рідкісної краєзнавчої книги, якої в минулому році виповнило 120 років. Ось наші краєзнавці «Миколаївський базар» провели пошукову роботу і перевидали цю книгу. І саме за підтримки Миколаївської міської ради. Можна говорити, це дуже культурна пам'ятка, да, так? Да, да. Тут дуже цікаві такі факти співпадають, да, паралелі. Тобто не будемо йти далеко від сухого фонтану. Місяць жовтогрудий застряв димарі старого будинку на сухому фонтані. І сяйво од нього розвішане на сутулих акаціях, мов свіжовипрана білизна. Я продираюсь до нього крізь хащі, що дряпають щоки, лишаючи позаду вогні понад лиманом, недопалки дзигарок, що тліють з тамтого берега, у моїх вухах і крові саксофонне соло Джона Лурі, що розтоплює ніч найскорше у серці, що запалює очі, мов ті лампадки. І я уперто повторюю, зціпивши зуби, попри вітер, який раз через раз забира навушника з вуха, що світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Нічого собі. Темрява не обгорнула і нашу програму, і наших глядачів. Ми дивимося передачу «Артпростір». У нас такі класні люди зараз. І ми говоримо про книги, про те, що я люблю.
про те, що хочеться слухати і слухати, читати і читати, тримати в руках книжки, гортати оці нові видання, гортати сторінки, насолоджуватися ароматом типографської фарби. Я думаю, що це, мабуть, такі люди, як я, збираються у вас раз на рік, отакі трошки божевільні, збираються і нюхають фарбу. До речі, в цьому році такий цікавий феномен. Саме запах новонадрукованої книги, ось ці слова вже під час 16-ї виставки на урочистому відкритті, мабуть, прозвучали раз 10. І ось така вже йде паралель, вона продовжується. Це да, означає, дійсно, що книги нові книги будуть виходити. Да, вони виходять, і це дуже радує. Чи в достатній кількості? Кого, що чого більше? Попиту чи пропозиції? Чи вистачає на всіх це охочих? Питання, мабуть, більш до експертів. Так. Звичайно, у миколаївських авторів є свої пропозиції. Опит зараз... є у миколаївців до історико-краєзнавчої книги, до путівників, до фотоальбомів. І тут це треба окремо це питання обговорювати. Я хочу нагадати, що є такий дуже цікавий наш літературний інтернет-журнал «Миколаїв літературний», то, будь ласка, заходіть на цей інтернет-портал, дивіться, там дуже багато літератури миколаївської, саме наших миколаївських авторів виставлено. І, до речі, там стоять всі фоторепортажі всіх заходів 16-ї виставки місцевих видавництв. Тому, якщо хтось щось почув цікаве, ім'я знайоме, якийсь факт, назву книги, то все це можна ще раз передивитися або знайти, хто має стосунок, безперечно, брав участь і до кого можна звернутися, то це саме інтернет-портал «Ніколаїв літературний». А ще ми з Олегом не випадково взяли ось косиночку з хештегом «Читай Миколаїв». Ось за цим хештегом «Читай Миколаїв» можна знайти також інформацію про виставку у соціальній мережі Facebook, хто користується цією мережею, то ми запрошуємо заглянути, передивитися, згадати, познайомитись з тими авторами. Ми ще не назвали тут багато імен так, авторів. Вже не встигаємо назвати, вже завершується передача. Ми можемо тільки зараз запросити наших глядачів до бібліотеки. Якщо не до бібліотеки, то до електронної книги. Якщо не до електронної книги, то на зустріч із нашими поетами, письменниками, митцями. Вони в нас є, вони в нас талановиті, вони в нас натхнені, вони заслуговують на вашу увагу. Беріть у руки книжку, читайте її, насолоджуйтеся. А ми прощаємося з вами до наступних зустрічей в ефірі. На все добре!